Це будинок на вулиці Злуки, в якому знайшли тіло підозрюваного у вбивстві Анжели Макаренко, 53-річної заступниці директора 11-ї школи. Сьогодні вранці тіло побачив майстер, який приїхав ремонтувати ліфт, Володимир Єрмійчук. У нас диспетчер дав заявку, що не працює ліфт. Я пішов на ліфт, піднімався до машинного відділення, подивився, спочатку показали, що хтось стоїть. Потім приглядівся, побачив, що на чорному кабелі, кабель на кришу йшов. Він так з того з криші сходить і висів. 30-40 років. То, що він в окулярах був, то я звернув увагу. Визвав поліцію і все. І дочекався поліцію на дворі. Ліфт у будинку перестав працювати вчора близько 18-ї години. Тому сусіди викликали майстра, розповіла мешканка будинку Анастасія. Зранку сьогодні я була вдома, бо вже вихідна. І приходить міліція і питається, чи ви були, щось чули. Бо кажуть, що повісився дядько в ліфті. І чи ви щось чули? Я кажу, та ні, ми нічого не чули, бо в нас собака є, і вона би почала гавкати. Читаю в новинах і бачила, що то ні, чоловік повісився, що вбив цю завочку з 11-ї школи. Тож так страшно стало дуже. Ще одна мешканка будинку Наталія каже, чоловік, який повісився, в їхньому будинку не жив. Чув, що десь біля 40 йому років, я не знаю, казали, що в фотографіях, що не знаю, хто він, що він і звідки він. А це будинок на вулиці Степана Бандери, в якому жила Анжела Макаренко. Саме тут її вбили. Тіло жінки знайшла сусідка вчора близько 12-ї години, каже начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, основна версія вбивства – побутовий конфлікт. Під час огляду трупа було з'ясовано про те, що були спричинені ножові поранення, були удари по голові тупим предметом, і внаслідок чого ця жінка померла. В ході розслідування ми встановили коло осіб, з якими вона спілкувалася, відповідно, маршрут руху. Її мобільний телефон був виявлений не за місцем проживання, а в іншому мікрорайоні міста Тернополя. В ході огляду місця події нами було з'ясовано про те, що цінні речі і гроші знаходилися по місцю проживання. Зразу ж найімовірніше відпала версія про те, що це було пограбування. Двері будинку були зачинені на замок, на ключ. Ключ вбивця забрав з собою. Хиляємося до версії побутового спору на основі якихось відносин. Василій Вагеш 15 років працював з убитою Анжелою Макаренко в педагогічному ліцеї спортивного профілю. Тоді, каже, вона була директоркою ліцею. Практично це вона створила цей ліцей, спортивний ліцей. У 2001 році запросила нас сюди на роботу, де ми почали це все створювати. І при ній була зроблена футбольна команда, яка представляла місто Тернопіль і ліцей по області. Це амбіційна жінка була, яка керівник з великої букви, яка, я сказала, ми мусили то виконувати. Але я одного би згадав, що вона не була спільчива, вона не робила сплеча, вона дала подумати, на другий день прийдемо, поговоримо, скажемо один одному, ми виходили з того питання. У нас крутив був, нам всі завідували тоді на той час, тому що при ній це все було згуртовано, це була одна сім'я, і ви знаєте, в поганому колективі не можна було досягнути таких успіхів. Нагадаю, поліцейські відкрили кримінальне провадження за першою частиною 115 статті Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Вона передбачає ув'язнення від 7 до 15 років. Богдана Сарабун, Любов Гадомська, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.